У суботу, 12 грудня, біля багатоповерхового будинку по вулиці Полтавська відбулося зібрання. Із мешканцями малосімейки спілкувалися міський голова та представники комунального підприємства «Каштан». 150 тисяч гривень із міського бюджету виділено на оновлення електромережі у будинку номер 10 по вулиці Полтавській. Облік використаної електричної енергії у місцях загального користування, тобто у під'їздах будинку, не враховувався. Після заміни електромережі за освітлення цих місць доведеться платити мешканцям малосімейки. Тому на зібранні обговорювали новий тариф. Один з перших цей будинок, який побудований був у свій час у перетині багатоповерховий, тому є багато питань і з каналізаційними мережами по квартирам. Квартир багато, це найбільший будинок в нашому місті. Довгий час він був безхозний після ліквідації ПМК 67, то і недавно так перейшов в комунальну власність міста. Багато витрат і понесено вже за останні 3 роки. Близько 250 тисяч на покрівлю будинку, знову ж таки, на електропостачання, на встановлення теплового лічильника. Тому хотілося б домовитися з людьми, перше провести, організувати той актив, який вже працював в цьому напрямку, з тим, щоб, можливо, по-перше, забезпечити нормальне функціонування будинку подальшому, а по-друге, можливо, створення в подальшому ОСББ, щоб люди в значній мірі самостійно отримували цей будинок, слідкували за тим, що зроблено, берегли те, що будуть вкладені значні кошти. Крім цього, біля багатоповерхівки планується облаштувати дитячий майданчик та дорогу з місцем для паркування автомобілів.